Привіт, Україна! Відна частина по культивації під кукурудзу. Під кукурудзу Моніка 350 МВ. Культивація у нас буде одна і єдина перед посівом. Ми на це сподіваємося, бо дощі часто вносять свої корективи. Але ми плануємо сьогодні провести культивацію і, можливо, післязавтра, ну, скоріше за все, післязавтра посіяти. Побачимо, все покажемо у відео. Відео це буде таке, без розважальної частини, більше відна частина по звіту, щоб було ясно, що ми тут займаємося, чим, бо на вулиці так, погодка не дуже для розважальної частини відео, скажімо так, підходяща. Тому просто розкажу, що до чого. Хочу зробити ще невеличку таку відеовставочку. Ну, цікаві думки були і цікаве спостереження, я думаю, буде і вам, і нам. Нічого особливого, в принципі, хоча самі вирішите вже. Зараз зупинюсь. Опа. Так, трошки більше обертів. Вийдемо на двір. Ну, трошки дощі капає, бачите, засирає трошки двері. Ну, не суть то важлива. Суть важлива в іншому, що я хотів показати. Рихлення відносно оранки. Ось дивіться, просідання трактора зараз, вже навіть після боронування, вже скільки часу пройшло. Ну, волога в землі є, звісно. Але просідає трактор так само, як і в перший раз на рихленні заїхали. Це він у нас без вантажів, без нічого. Вага там 3700 чи 3800, я не пам'ятаю. Ну, просідання десь сантиметрів на 7, напевно, то й 8, можливо, зараз. Щоб, ну, передок трошки менше, задок трошки більше. До чого веду? Ширша резина, що передня, що задня. Менша вага, ніж на МТЗ. І отаке просідання. До чого веду взагалі, що рихлення має ще один плюс. Земля, по ходу справи, тут за декілька років рихлення стала трошки м'якішою виходить. Ну, чисто так, навскидочку. Можливо, я помиляюся, а можливо і ні. Ну, такі думки. Тим часом дощик трошки сильніший пішов, на в кабіну тікати знову, бо на голову капає, не наче як такий величенький дощик. Треба ховатися. В мікроклімат. До речі, кондьор не включаю, холодно, так, печка, ну, точніше, вентилятор просто на обдув, щоб повітря, щоб не застоювалося, скажімо так, і все. Щоб вікна не потіли. Так, глибина культивації десь сантиметрів 6 приблизно. Прийшлось підглибити трошки, щоб підрівняти рихлення за один прохід. І підрізати бур'янці, які вже пішли. Зараз розвернемося і покажу більш детально. Ну, КПСом культивацію проводимо. На вулиці так холодненько, дощик навіть капав трошки. Зараз неначе вже не капає. Ну, щось спускався. Розводить черв'яків нема кому, зато їсти пів району злетілося. Диви, що роблять, а? Он мій черв'як! Я не думаю, що вони бур'яни їдять. Скоріше за все, моїх черв'яків хавають, які ми тут, яких ми рихленням тут розводимо як можемо. Ось дивіться ще. Длинноногі тут прилетіли. Такі красивенькі. Бояться. Хвати жрати моїх черв'яків. А он ззаду що робиться? Вилітаємо. Вітерець боковий, тому щастить, що пилу багато на трактор не йде там і все інше. Значить, що по полю у нас? Рихлення, було боронування по діагональці, ось так, як куди камера дивиться. Зараз провожу культивацію на длинні гони, на довгі гони. З цієї сторони справа і від сусідів. Рихлення проводив, там рівна сторона від сусідів, рівний бік.
тут бік такий, бачите, ну, з викрутасами, коротше кажучи. Тому проводжу культивацію з цієї сторони, і в мене виходить така майже діагональка, але гони довгі і мінімальна втрата по клинах буде часу в обробці. Ну, точно приїду додому, батько побачить трактор і дасть швабру в руки і скаже: «На, вимивай, що ти з ним зробив? Що з трактором? Диви, страшнючий, не скільки того дощу, скільки пилюки сіло, боже». Ні, ну, зато видно, що робочий трактор, не просто там з ангара покаталися в ангар, там, і розказуємо, що він там такий хороший, там, і все інше. Трошки вже і по полю покаталися ще, так що робоча обстановочка, ну, точно получу. Я кажу, це точно, 100%. По культиватору, що у нас тут ще нюансики, буває іноді, чи що лапки налипає. Ну, кукурудзиня, бува, попадає таке. По роботі тут ось що залишилося, спостерігайте. Як я і казав, майже діагональка відносно межі оцієї більш рівнішої і нашого поля. Тобто більш-менш задовільний результат. Але ж, що я взагалі виперся-то на двір? Не... Головна ціль не є було показати ловола, який він там грязненький. Понятно, що робочий трактор, якби поле, всі справи, дощик. До речі, кому цікаво, на голову нічого мені не капало там, нічого нормально, так що можете не писати, що він там протече чи ще щось. Зараз я позручніше стану, сиджу я у ловол, по полю катаю. Сиджу і собі, думки всі гадаю. Та поки поле наше вже до краю дійшло, сусідів побачив, щось не те тут було. Пшеничка це їхня, не наче забагато кольорів має, не наче як НЛО політало. А потім подумав та й згадав, що хазяїці румом кидали. Та видно так кидали, що по відтіночку пшеничка має отакі лінії. У когось червоні лінії, у когось зелені. А тут салатові. А зелені, там де румчик пройшов. Я думаю, вам теж це помітно. І що ж виходить? Господарство велике, землі багато має. Навіть коли зайшли до нас, почали нас трішки піджимати. Та нічого, дякуючи Богу, не вийшло. А тут виходить, що які приколи? Вони та самі. Щоб лисинкам, не дай Боже, не підживити на халяву, відступили від межі метрів 12, як мінімум. Оце молодці, оце переживають за свій капітал, щоб, не дай Боже, лисинкам на кукурудзу не попало зайвого азоту на халяву. Оце молодці, оце красавці. Загалом, як біля лісосмуги, ось видно розвертання всі, зараз поїдемо туди. З цієї сторони я теж зніму, щоб видніше було. Але я бачу, я на камері, я думаю, ви теж побачите різність кольорів. І кожна полоска, от ширина полоски метрів, ну, навскидку, ну, більше 20, 24, може, чи як там їх виставляють. І ось звідсіля, дивіться, полосочки видно, я думаю, фокусуватися мені складно на таку відстань. Але я думаю, ви бачите те, що й бачу я. Ні, ну це анекдот, мене навіть на рифму пробило. Ну, рифма така собі, я розумію, але тим не... Боже, ні, ну, те, що там вони нас щемили трошки, там і все інше, це правда, безумовно, якби, ну, як вони тільки зайшли сюди 4 роки назад, мабуть, чи 5. Але, тим не менш, ну, це чудеса, хлопці, ну, хіба так можна, а? Ось тут, виходить, на розвертаннях нормально, якби, ось, зелененьке все, а потім від нас теж вони, от, реально залишили метрів зо 12 пшеничка. Ну, коротше, зараз піднімаюсь з той край і покажу вам. І от вам і контент, як то кажуть, переживав, що буде нецікаве відео. Воно виходить чи нормально вийде. Наостанок, як і обіцяв, ось бачите, звідси полоси видно. Вони через рівну відстань, приблизно, я ж кажу, 20 чимось метрів. Ну так, навскидку, можливо, там 20 метрів чи що, я ж не міряв. Це тому, що вони почали з того боку, отам від, ну, отам, де дерева, оці, що по центру екрану. Оце межа там з другими сусідами.
І вони звідтіля почали. Там все нормально, темненько йде потім, рідше, рідше, рідше і все. Це до слова там, хто там, Авіго не любить навігатор, недолюблює. Я тут, правда, не знаю, чим працювали, ну точно не Авегою. У них, якби, вони крутеники, люблять там платні сигнали і все інше. Ну, тим не менш, ось таку штучку ми спостерігаємо, ось так. Ось так навіть, можливо, по відтінку буде трошки видніше. Дивіться, ось цього пропуск по центру, он лівіше, лівіше і пішов. І право ось цього між нами межа, як я і казав. Зовсім хлопці не внесли, щоб, я ж кажу, лисенкам, щоб азоту не дати зайвого. Ой, Боже, отакий сміх. Отакий сміх. Ну, якби нічого такого особливого, ну, я думаю, ви зрозуміли, що дійсно, якби, це азотне голодання тут, тому що пропуски є. Ну, хоча видно ефект годування румом. З іншої сторони, повинен помітити і цей факт. То, що румом, якби, ефект є, видно, що десь краще, десь гірше, але тим не менше. Ну, коротше, якось так. Так, по полю у нас, ну, ось таке. Амброзійки там пішли вже, бур'янці. І манюні, і не дуже, ось таке діло. Соломки чимало, як бачите. Ще й кукурудзиня лежить. І в цьому році знову тут кукурудза буде. Тут вже давненько соняшників не було. Відпочиває, якби, земля від соняшників. Ось таке діло. Спостерігаєте, ось така картинка. Так, по культиватору. Що у нас? Ну, як і казав, сантиметрів 6 глибина. Рівняє більш-менш нормально, враховуючи, ну, всі нюансики, як на КПС, не на КПС там. Оце, бачите, ось це. Це у нас хребетик, виходить, ну, воно місцями. Буває, не вивертає вологу, буває, вивертає. Ну, тобто, рівняємо трошки поверхні, тому от місцями буває, вивертає вологу землю. А тут ось, бачите, так видно сухіше. Тут ось теж таке, ось бачите, полосами. Лапки відрегульовані нормально по горизонту, я вас запевняю. Це просто рівняємо поверхню. От ми ж йдемо ось тут видніше, трішечки по діагональці. І от, виходить, грибінці рихлення, у них трошки більше вологи, можливо, або ну, трошки глибше, може, культиватор йде відносно іншої поверхні поля. І тому так здається. Загалом все більш-менш, в принципі, достойно. Звісно, може, десь і бур'янці залишаться, але я не думаю, що то буде суперкритично, якийсь там, якась кількість суперкритична. По обробці, ось, як і казав, легенько риється сантиметрів на 6. Там далі грязюка, ми туди далі ритися не будемо. Ось, в основному ось так, пухленька земелька, ось бур'янці, які вирвало ось вони. Один, якщо бачилось, ще лежить. Ну, коротше, робота робиться, в принципі, нормально. Соломки чимало, це мені теж дуже подобається. Якби. Ну, посіяти, посіється, все нормально. Дощик знову накрапає. Ну, не наче на сьогодні такого сильно не обіцяли, то, я думаю, встигну зробити культивацію. А там подивимося. Ось так. Що, в принципі, на цьому... Я думаю, навіть логічно буде і завершити дане відео, так от, якби в курс справи ввів. Трактор як трактор, якби третьою передачею пониженою, це 11 км за годину, шпаре, нічого робить. Без вантажів, без задніх, без передніх, йому ваги його вистачає, щоб тягове зусилля створити для цього культиватора, якби. Тому ми цим не паримося особливо. Все, буду працювати, отака відна частина, вибачайте, якщо що не так, але настав час, коли треба працювати, а не говорити. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, в подальшому обіцяю виправитися в плані розважальної частини. До побачення всім!